Кабінет міністрів України ухвалив рішення про включення індустріального парку «Сміла» до реєстру індустріальних парків. Це рішення було прийнято на засіданні уряду 30 травня. Індустріальний парк «Сміла» – новий етап у розвитку нашого міста. Площа майбутнього парку становить майже 62 гектари, де планується створити до 3000 робочих місць у галузях переробки агропродукції та проведення науково-технічних досліджень. Це вагоме досягнення стало можливим завдяки великій роботі, проведеній декількома управліннями Смілянської міської ради. Це робота багатьох управлінь. І ми працювали над цим проєктом з 22-го року, якраз приймалося рішення, мабуть, перед остання сесія перед війною, коли ми затвердили заходи на створення індустріального парку. І весь цей час ми працювали, щоб дійти до цього фінішу, скажімо так, умовно. Залучені були тут управління архітектури, управління ЖКХ, управління економічного розвитку. Тобто робота починалася з визначення земельних ділянок, розробки концепції індустріального парку, визначення цих потреб для того, щоб створити цю компанію. І на сьогодні оцей у нас, скажімо, етап, він не завершальний, тому що нам ще треба вибрати керуючу компанію. Тобто ми ввійшли до реєстру, але треба підібрати керуючу компанію, яка буде займатися управлінням саме на цих земельних ділянках. Основними напрямками діяльності підприємств в індустріальному парку будуть виробництво та розвиток технологій, необхідних для відновлення та модернізації енергетичної інфраструктури України. Тут планується виготовляти компоненти та обладнання для вітро та сонячних електростанцій, обладнання для зберігання енергії, установки для виробництва біометану як чистого джерела енергії. Реєстрація індустріального парку «Сміла» – це лише перший крок. Попереду ще багато роботи, зокрема пошук потенційних інвесторів та партнерів для реалізації амбітних планів. Уже ми підходимо до фіналу створення конкурсної документації з відбору, і наступним буде вже оголошення конкурсу. І ми залучаємо, міська рада, і наша команда залучає і просить до співпраці, запрошує до участі у цьому конкурсі всіх керуючих компаній і підприємств, які це можуть робити. Це перший крок до того, щоб ми йшли вперед разом, спільно до нашої перемоги.